Привіт, дорогі друзі, шановні українці, люди, всі, хто дивляться це відео, я завжди відповідаю на ваші запитання, і сьогодні хочу поставити вам запитання, міністрам охорони здоров'я та звичайним лікарям, які в цьому розбираються, або ж мають якесь бачення на рахунок цього. Ви знаєте, що по всьому світу. Вирує коронавірус. Ну і звичайно, кожна влада кожної із країн заставляє нас зробити вакцинацію, тобто зробити щеплення. Так, от, я хотів у вас запитати: а для тих людей, які вже перехворіли на коронавірус і мають антитіла. Потрібно робити щеплення, яке також має антитіла, яке протидіє коронавірусу, тобто допомагає вилікуватися або ж перенести хворобу швидше. Прошу вас написати вашу думку, для чого це все. Що коли людина має антитіла, їй ще потрібно зробити щеплення, щоб отримати якусь корочку, яка потім допоможе цій людині подорожувати, або ж отримати працю. Хто його знає, що наша влада ще придумає, щоб обмежити наші права? З нас просто роблять рабів, на мою думку. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то хотів би вам сказати, що я як завжди нікого не заставляю робити щеплення, або ж я нікого не прошу його зробити. Адже воно можливо і дійсно допомагає. Я просто хочу почути відповідь на своє запитання, що робити тим людям, які вже перехворіли на коронавірус і мають антитіла. Чому вони повинні робити щеплення? Ви також, друзі, можете написати свою відповідь, чому все так відбувається. Я буду дуже вдячний не тільки за відповідь. А і за репост. І, можливо, якийсь із лікарів відомих або ж і сам міністр охорони здоров'я будь-якої країни, неважливо якої, в якій мене зрозуміють, дадуть відповідь на це запитання. А у мене, друзі, наразі все. Всім дякую за перегляд та за підтримку. Ну і, звичайно, побачимось, якщо нас не поборить коронавірус.